З житловим фондом розбираються, натомість навести лад на запорізьких дорогах поки не вдається. Ціла низка ДТП з різним транспортом, загиблим і постраждалими. Про ці та інші події в Запоріжжі та області. Далі коротко. Смертельна ДТП сталася на вулиці Солідарності в Запоріжжі. У вантажного фургона на ходу нахилилася кабіна. Водій 62-го року народження втратив керування і врізався у стовп. Чоловік загинув на місці, рятувальники деблокували його тіло, поліція шукає свідків. А на перетині вулиць Леніна і Перемоги не розминулися Нісан і Форд. Останній взагалі перекинувся. Постраждалих немає, на обох водіїв склали протоколи. На бульварі Вінтера без постраждалого не обійшлося. Пішохід потрапив під колеса патрульної машини, що їхала із увімкненими маячками на допомогу іншому екіпажу. Чоловік 51-го року народження вибіг на дорогу у невстановленому місті. Його госпіталізували, загрози життю немає, триває службове розслідування. Є постраждалі в аварії на перехресті вулиць Фортечна і Шкільна. Там сталося лобове зіткнення двох ланосів. Один з них вилетів на тротуар і зніс металеву огорожу. Швидка доправила до лікарні одного з водіїв і двох його пасажирок. На тій самій вулиці Шкільна сталася ще одна дорожня пригода. На ходу крізь задні двері маршрутки випав пасажир. Чоловік швиденько зібрав речі, що висипалися на асфальт, і пішов. А маршрутка, не гальмуючи, продовжила рух. ДТП з маршруткою сталося і поблизу села Азовське на трасі Бердянськ-Василівка. Водій вантажівки «ГАЗ» при повороті зачепив пасажирську маршрутку. Мікроавтобус добряче пошкоджений, двоє його пасажирів постраждали, їм надали медичну допомогу, від госпіталізації вони відмовилися. Автівки в області не лише билися і горіли, так у селі Воскресенка Пологівського району біля автобусної зупинки палав ВАЗ. Гасити машину рятувальникам довелося близько години. Від неї залишився лише обвуглений каркас, причина пожежі встановлюється. А в Мелітополі вщент згоріли відразу 7 господарчих споруд на території приватного будинку на вулиці Костенка. Вогонь охопив 200 квадратних метрів. За годину після виклику рятувальники повністю ліквідували пожежу, причини якої поки також невідомі. Гаряче було і на Майдані фестивальному в Запоріжжі. Там зафіксовані порушення громадського порядку під час проведення акції «Місто без стереотипів» ЛГБТ-активістами. В учасників намагалися кидати яйцями і петардами, а один з противників заходу направляв у їхній бік пістолет. Ніхто не постраждав. Для забезпечення порядку було залучено близько 700 поліцейських і нацгвардійців. Троє хуліганів затримані, на двох складені протоколи за дрібне хуліганство і злісну непокору правоохоронцям, зброя на експертизі.